8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. Вони підірвалися на вибухівці. Ворог 12 разів атакував позиції об'єднаних сил. Російські окупанти били із заборонених Мінськом мінометів важких калібрів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Під вогонь бойовиків потрапили захисники Лебединського, Березового, Новолуганського, Оріхового та Новотошківського. Досудове розслідування убивства Павла Шеремета можуть продовжити до червня. Про це слідчі попросили Офіс Генпрокурора, повідомив прокурор Сергій Зузак. За його словами, передавати матеріали до суду ще зарано, хоча термін провадження спливає 12 лютого. Додатковий час потрібен, щоб провести розширені експертизи та слідчі дії. Захист підозрюваних це клопотання оскаржуватиме. Нагадаю, журналіста Павла Шеремета підірвали в автівці у липні 2016 року. У цьому злочині підозрюють 5 людей, зокрема волонтерку Юлію Кузьменко та музиканта Андрія Антоненка. Велику партію медичних приладів намагалися незаконно вивезти з України дві росіянки. Контрабанду виявили прикордонники під час огляду автівки туристок на пункті пропуску Гоптівка. Знайшли 100 приладів для біорезонансної терапії та понад 500 гаджетів. До них незаконний товар вилучили. Нові санкції проти чиновників з окупованого Криму, підтримка розвитку сільського господарства та пришвидшення розслідування справ Майдану. Такі питання обговорювали на Раді Асоціації України-ЄС у Брюсселі. У засіданні брав участь прем'єр-міністр України. За переговорами стежила Олена Абрамович. Для прем'єра Олексія Гончарука це перший офіційний візит до Брюсселя. Розпочав його він із зустрічі з віце-президентом Єврокомісії Франсом Тіммермансом. І запропонував, щоб Україна приєдналася до Зеленої угоди Євросоюзу. Це домовленість між країнами-членами скоротити викиди вуглецю в атмосферу та загалом перейти на екологічніше виробництво. Безумовно, ми зробимо усе, щоб Україна стала повноцінною частиною розвитку усієї Європи. Маємо величезний інтерес сприяти розвиткові України, її стабільності. У мене з цією державою довга історія. Я старатимуся зберегти хорошу структуру наших взаємин. Участь в Зеленій угоді поки що далека перспектива. Натомість підписали інший документ про допомогу в галузі сільського господарства. ЄС буде залучений до втілення земельної реформи, оновлення кадастрів, розвитку сільських територій, а також підтримує дрібних українських фермерів грантами. В них утруднений доступ до фінансових ресурсів. І цю проблему, звичайно, потрібно вирішувати, допомогти їм гарантувати, зменшити вартість власне там кредитних ресурсів, які вони можуть залучити. З іншого боку, компенсувати ставку по кредитах. Серед інших питань – митний і промисловий безвіз, угода про відкрите небо, об'єднання енергетичних систем та приєднання до цифрових ринків. Україна обрала європейський вектор, запевнив наш прем'єр. А віце-президент Єврокомісії з питань економіки наголосив, у Брюсселі високо оцінюють темпи реформ у нашій країні. Єврокомісія вражена кількістю реформ, які запустив ваш уряд протягом останніх місяців. І ми справді бачимо чітку спрямованість на швидкі реформи. Український уряд досяг значного поступу у зміцненні верховенства права, боротьби з корупцією. Успіх у цих сферах необхідний для зближення України з ЄС. Ще один крок на зустріч Україні від Брюсселя – санкції щодо Криму. Міністри ЄС вирішили додати сьогодні ще 7 прізвищ людей, відповідальних за підрив територіальної цілісності України. Це так звані високопосадовці з Криму, яким тепер заборонений в'їзд до ЄС і активи яких заморожені. Водночас у Раді ЄС побоюються, що скоро доведеться виключити зі санкційних списків колишнього прем'єр-міністра України Миколу Азарова, екс-міністра енергетики Миколу Ставицького та старшого сина Віктора Януковича Олександра. Пояснюється браком доказів і судових вироків щодо цих посадовців. Низькі темпи розслідування злочинів колишніх українських високопосадовців у ЄС уже неодноразово критикували. І нині закликали Україну пришвидшити зусилля щодо доведення цих справ до суду. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу Інтер.
Китайський коронавірус вперше відтворили в Австралії. Науковці з Мельбурна виростили мікроорганізми у лабораторії з біоматеріалу інфікованого пацієнта. Учені переконані, це допоможе у створенні вакцини. Нагадаю, від небезпечного коронавірусу у КНР загинули 132 людини. Понад 6 тисяч інфіковані. В Україні жодного випадку не зафіксовано. Рідкісний космічний феномен зафіксували науковці Японського університету Ібаракі. Їм вдалося зафільмувати сплеск однієї з зірок Чумацького шляху. Таке трапляється, коли надмасивне небесне тіло під час свого формування поглинає забагато речовини із міжзоряного середовища. Наразі відомо про ще два такі епізоди, але нинішній тип зіркового сплеску унікальний, запевняють астрономи. Екологічно чисті лобстери, краби і креветки не з моря, а з лабораторії. У Сінгапурі вперше спробували вирощувати морепродукти в клініці. Чи вподобають таку їжу споживачі, цікавилася Катерина Єлісєєва. Вегетаріанство – популярний спосіб харчування серед тих, хто дбає про власне здоров'я або хоче зменшити шкоду для довкілля. Утім, замінити тваринний білок можна не лише рослинами. Альтернативою можуть стати, наприклад, морепродукти, вирощені в лабораторії. Першими в цій галузі хочуть стати науковці із Сінгапуру. Це шматочки м'яса живих креветок. Вони схожі на маленькі чорні крапки. А це червоний розчин із поживними елементами – жирними кислотами, амінокислотами, протеїнами та цукром. У такій суміші клітини тримають за температури 28 градусів – від 4 до 6 тижнів. За цей час вони утворюють м'ясні волокна. Коштує таке задоволення недешево – близько 5 тисяч доларів за кілограм. Тобто порція суші з таким наповнювачем обійдеться в 300 доларів. 90% вартості – це той самий поживний розчин, який ви тут бачите. Цю рожеву рідину постачають лише фармацевтичні компанії, тому і ціна така висока. Але ми підписали угоду про гуртове постачання з одним із найбільших виробників у світі. Вони обіцяли знизити ціну 100 разів до кінця року. Проте дороговизна – лише одна з проблем для сінгапурських науковців. Інша – переконати людей купувати їхній продукт. Штучну яловичину чи курятину вирощують у пробірках одразу кілька десятків компаній у світі. Однак попит поки що невеликий. З морепродуктами ще складніше. Люди поки що неохоче замінюють свіжовиловлені креветки чи краби штучним м'ясом. Сінгапурці рішуче налаштовані вийти на ринок наступного року. Водночас британські аналітики прогнозують – за 10 років індустрія лабораторного м'яса зросте в кілька разів. Катерина Єлісєєва, новини телеканал Інтер. Зустрічають туристів, позують на камери і бавляться. Ведмеді реабілітаційного центру на Закарпатті набрали вагу, вирили берлоги і не заснули на зиму. Мар'яна Мартин дізнавалася, чим це загрожує. Буба, Потапич, Баша, Баша, на, Баша, на. Коли Василь Субота кличе своїх підопічних, ведмеді збігаються з усієї території Закарпатського реабілітаційного центру. Вони знають, якщо їх зовуть, обов'язково частуватимуть смачненьким. Попри зиму, з 32 підопічних заснули тільки четверо, двійко з яких давні жителі Карпат, ще двох привезли сюди з цирку півроку тому. Інші хоч і сонні, але впасти у сплячку ніяк не можуть. В реабілітаційному центрі розповідають, деякі клишоногі таки заснули, але через тиждень знову прокинулися. Бачите, ведмежиха Бася вчора в нас заляла в зиму сплячку, її не було. А сьогодні вона знову до нас прийшла на кормюшку. Не спиться і Бені, хоч цей давній житель реабілітаційного центру зимової сплячки жодного разу не пропускав. Екологи кажуть, ведмеді не сплять через теплу зиму та постійні перепади температур. Іноді і в дикій природі не всі ведмеді залягають в сплячку, якщо досить тепла зима або якщо ведмідь не набрав відповідного жиру. Ми бачимо, що вони такі менш активні, аніж в інші пори року. І якщо підуть більш великі морози, число тих ведмедів, які залягають у сплячку в центрі, збільшиться. Під час зимової сплячки ведмедів зазвичай не годують, тож грошей на харчі не передбачено. Але аномальна зима внесла фінансові корективи. Поки клишоногі гуляють, в реабілітаційному центрі шукають додаткові кошти на корм. Яблука, морква, риба, хліб, мука, мед,
А от туристів така активність ведмедів дуже тішить. Діти дуже раді. Діти наші дуже раді. Ми взагалі просто здивовані. Дуже цікаво. Кліматичними змінами екологи занепокоєні. Втім, запевняють, безсонна зима здоров'ю ведмедів не зашкодить. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.